Вітаємо вас. Сьогодні гості нашої студії – представники різноманітних професій, але їх всіх можна об'єднати словом «гуманітарні». Отже, в нашій студії буде священник психолог, буде філософ, політолог, точніше, буде вони вже є, і політик. Ну, куди ж наш час без політиків? І, ясна річ, будемо говорити про те, в якій ситуації нині опинилося українське суспільство, чому воно там опинилося, і найголовніше – куди далі прямувати, ясна річ, на думку моїх гостей. Отже, враховуючи, що у нас дуже мало часу, а гостей багато, ми будемо під час нашої розмови поступово знайомитись з вами. Отже, давайте все ж таки з психолога, який є і священником, так, Антоній Руди. Вітаємо вас. А пан Антоній, от на ваш погляд, українське суспільство, в якій вона зараз ситуації, як його можна зараз охарактеризувати? Ну, передусім, мабуть, треба зазначити, що наше суспільство сповнене дуже багато агресії, якоюсь гнівом. Наше суспільство розчароване, я думаю, тими результатами, скажімо, які наступили от повсякденні після Революції Гідності. Наше населення зараз сповнене страху, передусім. Я думаю, що ми маємо таких свідоцтв дуже багато, коли старші люди от, зі страхом думають про завтрашній день, що їм не вистачає коштів ні на лікарства, ні на комунальні, тим більше ні на, там, на хліб якийсь ледь вистачає їм. Я думаю, що одним словом, якщо сказати, це десь трохи в такому відчаї. Старше покоління перебуває, а молодше покоління з якоюсь такою, ну, невпевненістю. І от на мій погляд всі звинувачують у цьому, коли ми говоримо про розчарування політиків. Чи не так? Ну, найбільше, політиків, так, да, звинувачують, це завжди так, якби привикли вірити в політиків. А політики популістично дуже часто обіцяють, дають такі обіцянки, які вони не мають наміру їх виконувати, тобто покращувати рівень життя людей. І ці, ми бачили, що під час Майдану ці обіцянки були дуже великі. І казали, що ми скоро будемо жити майже як в Європі, і все в нас буде добре, і газ буде дешевий, і пенсії, і зарплати в нас будуть великі. Що нам тільки не обіцяли. Але хочу нагадати, що після Майдану минуло лише 3 роки. Отже, Павло Вікнянський, якого ми тут позиціонуємо саме як політика, хоча він очолює громадську організацію «Студентська республіка», де ви були на Майдані, коли був Майдан? Ви комусь щось обіцяли 3 роки тому? Ми, як республіканський рух, тоді, власне, зрозуміло, що свобода – це основне надбання українців і українських громадян. І тому будь-який активіст організації мусить робити свідомий вибір і приймати для себе відповідальне рішення, чи він буде брати участь активно в громадянських протестах, чи він буде сидіти вдома на дивані, чи він буде писати якісь критичні аналітичні статті в вільній країні, в яку ми не просто віримо, а яку ми кожен день будуємо нашими заходами з республіки, загалом всього республіканського руху, для кожного з них знайдеться місце. Тому багато наших активістів були безпосередньо брали участь на Майдані. І дуже важливо, дуже багато наших активістів були не на Київському Майдані, а якраз на регіональних майданах і, що важливо, південно-східної України, там, де насамперед потрібна була громадянська активність, і вони точно були не за націоналістичну Україну, там, вони там були не за мову, а вони там були якраз за дійсно європейський дух, за цивілізацію. Але частина наших активістів була з протилежної сторони, зі сторони антимайдану. Ми їх не засуджуємо, бо підкреслюю, до сих пір це є наша не просто якби бачення ідеології, це наше розуміння співіснування в Україні, співжиття в Україні, солідарності нашої в Україні. Ви теж зараз відчуваєте розчарування в нашому суспільстві, яке панує серед громадян України, в тому числі ті, які 3 роки тому були сповнені надій на краще майбутнє. Я вам більше того скажу, що чому в нас не було, наприклад, у республіканців такої занадто лідерської позиції під час Майдану. Ми не лізли на сцену, більше того, я постійно відмовлявся від того, щоб брати участь в якихось там керівних органах цього Майдану і тому подібне. Ми розуміємо, що ті люди, які включилися в процес, це цинічні,
олігархи, негідники, говорячи простою мовою, що, ну, вони просто обдурять людей, ми це знали. Але ми мусимо бо ми частково бути з людьми. І вони так, такі обдурили людей, тому ми це бачимо, більше того, ми будемо до цього готові. І ще тоді почали проводити такі заходи в громадянській аудиторії, посилити на проведення наших тут республік, де ми дискутуємо про майбутнє, як має бути утворений світ, Європа. Ну, як має бути, як правило, знаєте, філософи, так? Які беруть активну участь в наших подіях. Пан Володимир Фадієв, філософ. Отже, скажіть, будь ласка, ця ситуація, яка нині в нашому суспільстві, з точки зору філософії, що відбувається от зараз? Ну, з точки зору філософії, можна сказати, що сьогодні наявна така брак з визначеності цінностно-смислової. Да? Тобто ті взаємини між людьми, які сьогодні складаються, вони не наповнені якимось позитивним змістом. Да? Тобто у людей відчувається таке невиправдане очікування, да? Вони існували завжди, але останнім часом, через події такі трагічні в нашій країні, вони наповнені з такою гіркотою, мабуть. Да? І відповідно цього сама така розгубленість людей, вона позначається і на людській поведінці, і на їх реакціях. Власне, от, знаєте, да. Я чисто філософськи, от таке відчуття, що люди начебто у нас не вивчали історію, що ну, не було таке в історії, що от рік-два минув, все, процвітання. Недолік гуманітарної освіти? Ну, скажімо так, радше не привертання уваги до тих моментів, які би можна було б назвати гуманітарними. Так? У нас існує здебільшого зорієнтованість і політикуми, і людей на розв'язання якихось матеріальних речей, да? Але життя людини, воно пов'язане лише з матеріальними речами, але і з певними смислами, значеннями, цінностями. І саме цієї складової її бракує. Власне кажучи, відсутність ось цих, от, скажімо так, продуманих, осмислених взаємин між людьми, воно позначається на цьому тому, що ми спостерігаємо тут, на нашому. Зрозуміло. Пан Андрій, ви також прихильник такої думки, що нині в українському суспільстві панує певне розчарування? Я не прихильник такої думки, я просто бачу це розчарування, але мені здається, що те вікно можливостей, яке відкрилося для України на Майдані,